Італійське містечко Пінето регіону Абруццо стало одним із лідерів за наданням допомоги українським дітям і жінкам, вимушеним тікати від війни в Україні. З березня тут прийняли близько 10 тисяч українців із Маріуполя, Харкова, Северодонецька, Миколаєва, Бучі, Ірпіня та багатьох інших постраждалих міст. Несмотря на те, що регіон Абруццо територіально не дуже великий, але він прийняв таке кількість, як Тоскана. И наших людей приняли очень горячо, и в гостиницах со всеми условиями. То есть наши люди не нуждаются ни в чем. Также они имеют поддержку, медицинскую поддержку, что очень важно. У нас уже есть мамочки, которые родили. А вот 17 августа у нас будет первая девочка, которая из Мариуполя, которая родит. В сентябре вторая девочка с Мариуполя, которая родит. И потом и девочка с Харькова, третья. В нашем большом коллективе, нашей большой комьюнити украинской идет прибавление. Аби сказати італійцям за все дякую, Українська асоціація «Грація Італія» організувала одноіменний благодійний вечір. Виступали Володимир Гришко, Наталя Бучинська, Міла Нітіч, дует «Анна Марія», Михайло Грицькан та інші українські артисти. Пісні звучали українською та італійською мовами на знак поваги до італійської культури та народу. Так, це безумовно дійсно зворушливо, що саме Італія допомагає дітям дуже сильно і піклується про тих 400 дітей, котрі поранені були вивезені з Маріуполя, з-під Харкова сюди, в Італію. І ця програма італійська допомоги дітям дуже важлива для нас, для всієї України. Це тяжкий для нас час. Мер міста Пінето Роберто Верокіо надає активну допомогу постраждалим сім'ям із самого початку російського вторгнення, за що був нагороджений спеціальною почесною нагородою. Діти та їх благополуччя – це те, заради чого ми всі тут сьогодні зібралися. Ми об'єднуємося заради миру в солідарності з Україною. З початком війни багато дітей, жертв війни, були доставлені в різні регіони Італії, в тому числі й сюди. У Пінето завдяки роботі фонду «Мама і немовля». Я дуже прошу підтримати їх, щоб вони могли продовжити свою роботу. А ми й надалі будемо дбати про цих дітей. Серед врятованих фондом дітей – Кирило Дев'ятко. На очах дитини від російського снаряду загинула його мама. Сам 11-річний харків'янин отримав десятки осколкових поранень та пережив інсульт. Говорить мені папа, я хочу забути це як страшний сон. Ребенка, правда, спасли його. Його спасли. Це чудо. Це... Я не можу ніяк по-другому... Это говорит, это просто чудо было. Багато лікарів не вірили, що хлопчик зможе відновитися. Але в Італії він почав плавати і вже невдовзі навіть зможе їздити на новому велосипеді, який йому подарували на благодійному вечорі. Усі виручені від вечора кошти будуть направлені до благодійного фонду «Мама і немовля», який протягом багатьох років надає допомогу дітям із фізичними та ментальними труднощами. З початком російського вторгнення цей фонд почав працювати і в Європі, зокрема в Італії. За перший період місяць нам вдалося важких 100 дітей, це діти з Бучі, які були в окупованій території. Ми їх всіх довезли. Це була дуже важка дорога, тому що діти були у важкому стані, діти були з простріленими позвоночниками, без рук, без ніг, з кулями в голові. Нам всіх їх вдалося довезти живими. І сьогодні, на сьогодні, завдяки всім добрим серцям, які відгукувалися щодня, насамперед дякуємо країні Італії, яка забезпечує і до сьогодні наших дітей усім необхідним. Вони сьогодні вже одужують, виписуються. Організатори та українські артисти сподіваються, що аналогічні благодійні заходи відбудуться і в інших містах, де від імені українського народу вони зможуть сказати «Грація Італія».